Із 1,5 сотні молодиків знову намагалися зірвати концерт Ані Лорак у столичному палаці «Україна». Протестувальники кидали у прихильників співачки петарди і каміння та намагалися бити правоохоронців. Міліція розігнала натовп не менш агресивно, відтак попри заворушення концерт таки відбувся. Щодо ставлення українців до співачки, то тут думки розділилися. Одні Ані Лорак захищають, мовляв, ні в чому не завинила. Інші ж, зокрема Дмитро Корчинський, вважають її запроданкою і порівнюють з повією, яку треба побрити наголо. Концерт Ані Лорак знову розпочався під вибухи петард. На початку виступу співачки до Палацу України підійшла колона з понад 150 людей у балаклавах. Вони почали закидувати правоохоронців усім, що під руки потрапляло. Усе супроводжувалося вигуками «Слава Україні!». Згодом у хід пішло каміння, також молодики кинулися бити правоохоронців ногами. Згодом силовики загнали протестувальників у закутки. Ось на цьому відео чоловік просить, аби міліціонери його не били. Дісталося усім, і протестувальникам, і правоохоронцям. Серед працівників міліції є постраждалі вчора. Значить, у одного працівника пошкоджена рука, два працівники доставлені до лікарні, зараз знаходяться, і 5 отруєння газом. Загалом ніхто з шанувальників Ані Лорак не постраждав. Глядачі здебільшого зійшлися задовго до початку концерту. Багато хто із дітьми. Ні, я не підтримую. Я не вважаю, що Ані Лорак зрадила Україну. Да? Тобто це просто якийсь вигаданий фактор. Вона дуже талантлива певиця і вне політики. Зірвати концерт намагалися активісти різних організацій, в тому числі футбольні «Ультрас». Усі налаштовані агресивно і радикально. Проти проведення концерту виступає і лідер братства Дмитро Корчинський. Знаю, що у Франції повоєнні дівчат, які подібно до Ані Лорак в ім'я культури виступали за мир і надавали послуги окупантам, то їх голили на площах, обмазували фарбою і декого навіть там страчували, тому що французи – культурна нація. І вони саме так це бачать. Я дивлюся на світ так само, як французи. Сама Ані Лорак відмовилася давати будь-які коментарі, пославшись на зайнятість. Тим часом колеги співачки її підтримують. Звичайно, я підтримую Ані Лорак, тому що я її знаю як хорошу людину і з повагою ставлюся як до професіонала на сцені. Тим паче, вона висловлює позицію свою, що вона за мир. Я не чую, що вона говорила, що виступає проти когось, чи що проводили свої дії, хтось когось захоплює, хтось когось щось відрізав. Противники творчості Ані Лорак планують не зупинятися і регулярно приходити на її концерти. А правоохоронці пообіцяли завжди бути напоготові і відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».